Вітаю, я Валентина Самарі. Це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Продовжуємо ретропоказ наших ексклюзивних матеріалів про початок російсько-української війни, про окупацію Криму у лютому-березні 2014 року. Сьогодні покажемо велике інтерв'ю з екс-командувачем ВМС України віце-адміралом Сергієм Гайдуком, яке ми записали 6 років тому, і нарешті публікуємо його повну текстову версію, яка досі не була оприлюднена і яка, вірю, стане в пригоді тим, хто цікавиться, аналізує і розслідує трагічні події 2014 року. А почнемо із майже лайтової історії про закупи у Москві пропагандиста Такера Карлсона, яка несподівано вивела нас у часи режиму Януковича, часи тотальної корупції та рейдерських захоплень земель у Криму. Може, ви мене помітили, але після феєричного інтерв'ю з Владимиром Путіним Карлсон відзняв ще кілька роликів у Москві, аби показати американцям, як класно живуть росіянці під західними санкціями. І зовсім не випадково, думаю, улюблений телеведучий Трампа вибрав собі пляшку вина саме із Криму і присвятив їй окремий стендап. Що ж то було за вінішко і до чого тут скандальні агрофірма «Крим» і банк «Аркада», розкаже Наталія Кокоріна. А ще більше подробиць цієї детективної історії ми розповімо у текстовій версії розслідування на сайті Центру журналістських розслідувань. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і це історія про російську пропаганду та дешеве вино з краденого кримського заводу. Нещодавно американський журналіст Такер Карлсон, той, який записав смішне інтерв'ю з Владимиром Путіним, виклав у мережу серію невеликих репортажів, розоблачаючих міфи про Росію. Хоча репортажем то назвати складно, скоріше озвучка американцям кремлівської пропаганди про те, як санкції не впливають на Росію, а роблять її сильнішою, а народ щасливим і ситим. Для цього Карлсон пішов до російського імпортозамінника Макдональдса фастфуду «Вкусний точка», який сів на мережу американської корпорації, що пішла з Росії після її вторгнення в Україну. Чомусь Карлсон вирішив дегустувати картоплю фрі не в залі ресторану, а в автомобілі. Каже, ніякої різниці з Макдональдсом. Зрозумів це з першого відкусу від одного шматочка. Все знают, какова на вкус картошка фри из Макдональдса, так что оценить ее будет несложно. Ну что же, это превосходно. Абсолютно то же самое. А ось Карлсон у супермаркеті. Дивуються санкціонці. Продуктом, виготовленим американськими компаніями PepsiCo і Mars. Mars, Twix, Snickers, Milky Way, Bounty, Gillette, леденцы от кашля Pulse, Mentos. На мой взгляд, все это запрещено законом. Но что я могу знать? Тут ми похвалимо Карлсона за документування порушення санкційного законодавства. Як відомо, компанії PepsiCo після вторгнення Росії в Україну у 2022 році обіцяла піти з російського ринку. Та передумала. І навіть відновила виробництво напоїв 7-Up, Mirinda та Pepsi. Під новими брендами Everwest та Freestyle. Компанія Mars також обіцяла скоротити свою присутність у Росії, однак і виробництво, і прибутки, і податки до бюджету країни-агресора тільки зростають. За перший рік повномасштабної війни Mars заплатив у російський бюджет майже 7 мільярдів рублів податків. І окремо мерсі Карлсону за вибір супермаркету. Це французький Ашан, який не тільки не вийшов з ринку Росії, а й продовжив працювати в окупованому Криму, що є порушенням санкцій ЄС. Відтак в Україні і PepsiCo, і Mars, і Ашан, Національне агентство запобігання корупції, внесло до переліку міжнародних спонсорів війни. Та повернемось до Карлсона, який на камеру провів експеримент у супермаркеті, аби показати, які дешеві в Росії продукти харчування. Він наповнив візочок продуктами нібито на тиждень. Хліб, борошно, цукор, печиво, вино. І нарешті каса – 9481 рубль. Это обошлось нам здесь в 104 доллара. И именно тогда ты начинаешь понимать, что идеология, возможно, не так важна. Тобто
Тобто старина-атакер нібито нам натякає. Неважливо, що Росія по горло в крові народів сусідів. А диктатор Путін ще й вбивця власних громадян. Головне, що народ може купити собі вдосталь їжі. Однак тут Карлсон упускає маленьку, але визначальну деталь. 9480 рублів або близько 100 доларів, які телеведучий витратив у Москві на харчі на тиждень – це більше за місячну мінімальну пенсію за віком у Росії. У 2024 році вона становить 9013 рублів. Цей вид пенсії отримують 80% росіян. Своїй американській аудиторії Такер Карлсон забув про це повідомити явно не випадково. Інакше б американці порівняли б не тільки ціну ковбаси, а й суму пенсій. У 2024 році мінімальна пенсія у США становить 733 долари. При цьому люди, які взагалі не мають офіційного трудового стажу, отримують трохи більше 300 доларів. Це майже 28 тисяч російських рублів. Суттєва різниця, чи не так? Але один продукт з московського кошика Карлсона нас зацікавив особливо. І це не дивно, адже то було вино з окупованого Криму. А це русське вино. Оно із Криму, де не тільки розположена воєнно-морська база в теплих водах, но і вирощується більша частина винограду для производства вина в цій частині Росії. Так що, по-видимому, це доволі вкусно. Чесно скажемо, з першого та навіть з третього погляду ми не впізнали марку того кримського «руського віна». Виявилося, що це щось нове. Вино з назвою «Кримська оригінальна чайка» виробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Вінний дом Совєцький». Смак у Карлсона на вина так собі, бо куплена пляшка була напівсолодким вином, і бастардо – це не той сорт винограду, у якому вміст цукру природньо високий. Та й ціна у роздрібних мережах близько 300 рублів за пляшку вина підкаже, що зроблено воно не з високої якості виноматеріалу. Але нас зацікавив не дивний вибір вина людиною зі статками у 400 мільйонів доларів, а історія його виробника. Виноробний завод розташований у селищі Совецьке. Це районний центр на сході Криму у Присиващі. Він належить сільськогосподарському приватному акціонерному товариству «Симиренко», єдиним бенефіціаром якого є Геннадій Бабич. Він є власником цілої низки українських компаній і був заступником голови наглядової ради скандально відомого київського банку «Аркади», до якого ще повернемось. Він же має відношення і до не менш скандальної агрофірми «Крим», на землях якої і знаходяться виноградники. Ще у 1999 році рішенням Віленської та Піщанівської сільрад землі радгоспу були розпайовані між його робітниками. Однак далі відбулось те, що підпадає під ознаки рейдерського захоплення. Акціонерне товариство «Агрофірма Крим» оголосила себе правонаступницею радгоспу і через суд забрала землю, на яку у людей були державні акти. Пайовики виходили на мітинги протесту, перекривали дорогу на Севастополь, йшли на сутички з міліцією, судились і вели безкінченні і безрезультатні переговори з владою усіх рівнів. Они же просто 10 тысяч населения загоняют в гетто, отдавая какому-то барону-чиновнику всю землю. Не может один барон владеть 6 тысячами гектарами земли только потому, что, видите ли, он суд купил. Наприкінці 2013 року Вищий господарський суд України в повному обсязі відмовив агрофірмі «Крим» у праві постійного користування земельними ділянками в Бахчисарайському районі. Та вже за кілька місяців почалась російська окупація, яка все змінила. І не тільки в Криму. У 2015 році Сергій Сущев, президент банку «Аркада» і бізнес-партнер Бабича, був знайдений вбитим неподалік Львова. Журналісти «Наших грошей» встановили, що через грецьких акціонерів банку Сущев був пов'язаний з Едуардом Ставицьким, екс-міністром енергетики часів Януковича, який дриманув до Ізраїлю і змінив прізвище.
За словами Євгена Сущева, сина вбитого банкіра, аркада повністю перейшла під контроль найбільшого акціонера. А сам він раптово вигулькнув у травні 2017 року в окупованому Криму, де зареєструвався в російському реєстрі як індивідуальний підприємець. Але потім чомусь передумав і зробив нову реєстрацію вже у місті Балашиха Московської області. Однак роком раніше, як свідчить рішення російських арбітражних судів, Євген Сущев рейдернув той самий завод таткового партнера Бабича у Советському, вінішко з якого купував нещодавно Такер Карлсон. І хоча арбітражний суд Центрального округу Росії прийняв рішення на користь Геннадія Бабича і акціонерного товариства Семеренко, яке, до речі, не реєструвалося в російській юрисдикції, все одно в реєстраційні дані були внесені зміни. Відтак, власником і заводу, і земель з виноградниками в Бахчисарайському районі значиться Євген Сергійович Сущев. Повністю цю детективну історію з героєм-колаборантом і дешевим вином із вкраденого заводу, яке рекламував американцям пропагандист Карлсон, ми розповімо у текстовій версії. Ви дивитесь питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань, який продовжує ретроспективний показ наших ексклюзивних матеріалів про окупацію Криму у лютому-березні 2014 року, яка стала початком агресивної війни Росії проти України. Сьогодні до вашої уваги велике інтерв'ю із колишнім командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Сергієм Гайдуком, яке ми записали ще 6 років тому. Але я і досі не знаю більш повного відтворення хронології захоплення українського військово-морського флоту та Севастополя і Криму в цілому. Повну текстову версію інтерв'ю читайте на сайті Центру журналістських розслідувань, корисного перегляду і до зустрічі за тиждень. Будьте здорові та інформовані, допомагайте армії, контролюйте владу, бережіть себе і один одного. Слава Україні і її Збройним силам! На момент окупації я був заступником командувача військово-морських сил з логістики. З 2 березня тимчасово виконував обов'язки, а 7 березня відбувся офіційний указ президента про призначення на посаду. І зараз знаходжусь в розпорядженні міністра оборони України. Якщо говорити більш стратегічно, то війна вона почалась від моменту незалежності України. Тому що фактично з початком формування військово-морських сил України це був реальний перший етап війни, це розподіл Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу. І тоді всі вже чітко починали розуміти, що позиція української сторони вона була однозначно, це паритет, тому що ми розуміли геополітично, тільки паритетні два флоти зможуть забезпечити стабільність регіональну. Але ж позиція Росії була однозначна, що Росія повинна домінувати в Чорноморському регіоні. Ми жили, ну скажімо так, в яких-то, в якому-то, ну як говорять, глибинному світі, да, от, дружби там українського, да, там, і російського флотів. Тобто нас, ну була така політика, да, яка говорила про те, що два дружні флоти, особливо з приходом до влади Януковича, ви повинні дружити, ви слов'яни. Тобто це була певна ідеологія, да, це була певна пропаганда на зближення. У 20-х числах лютого 2014 року, коли було максимальне загострення ситуації на Майдані, коли почалися перші загиблі, да, коли
почалися розстріли, ми вже тоді починали розуміти, що реакція Російської Федерації буде на цю ситуацію, яка склалась в Києві, вона не буде неоднозначною. На той момент ніхто не зміг би сказати, що це буде там пряме вторгнення, це буде анексія, це буде якісь політичні рішення. Тобто, але те, що обстановка почала загострюватися, про те, що почалася певна нервозність в діях Чорноморського флоту Російської Федерації, те, що почали з'явлюватися російські політики в Автономній Республіці Крим, це вже певний був показник, що щось відбудеться. Але десь у 19-20 числах лютого ми не могли навіть передбачити, що події будуть розгортатися таким чином. Для того, чтобы решить вопрос дальнейшей судьбы города Севастополя. Кандидатура председателя, городского председателя предлагается Чалый Алексей Михайлович, который только что... 24-го це Зоропад був, коли пішов відставку Яцуба, мер Ялти і Білогорськ. Реальна інформація про те, що в Криму були Наливаченко і Аваков, да, дійсна інформація по військовій лінії вона проходила. Але реальної зустрічі з керівництвом військового групування її не було. І основна мета була пов'язана якраз з течією колишнього президента Януковича, тому що була певна, в тому числі, імітація і забезпечення цієї втечі, яке було пов'язане з виходом кораблів, про які ви нагадуєте, це ракетний крейсер «Москва» гвардійський. Такі речі, вони ж не, ну, скажімо так, не загальні для загальної свідомості чи для загального озвучення. Тобто це певний план, який, скажімо так, в тому числі навіть до керівництва флота, він не доводиться. Але я можу сказати єдине, що проводилось ряд заходів, які ми фіксували. Це перше, це те, що я ще раз повторюсь, вихід в море, це ракетного крейсера «Москва» і сторожового корабля «Петлівий». Друге, що ми фіксували, це проходження колони автомобілів броньованих, які заїхали на територію 810-ї окремої бригади морської піхоти в Казачу, тобто в супроводі. Це ми фіксували, потім вона, ця колона виїхала, але навіть в нас була така фіксація, що вона виїхала без включених проблискових маячків. Ну, ми реально розуміємо, що зараз Генеральна прокуратура займається цим питанням, і те, що стосується ту інформації, яка була на флоті, ми цю інформацію відповідно в Генеральну прокуратуру надали. Те, що стосується по керівному складу, реально 19 лютого замана, не погодившись з пропозицією щодо залучення Збройних сил до силового розгону Майдану, він подав у відставку. І з 20-го Ілін був призначений начальником Генерального штабу. Тобто реально він залишив посаду командуючого Військово-морських сил України і був до Києва. І ви знаєте, що вже їм було прийнято рішення, це факт був оприлюднений щодо застосування Збройних сил України до силового розгону Майдану. Цей факт, він загально відомий. Наступне з'явлення Іліна в Криму було 26 лютого. Він прилетів на аеродром Бельбек о 10 годині 20 хвилин. Персони, які ви озвучили, на той момент вже були уповноваженими за Верховної Ради, за силовими структурами, був якраз от Наливаченко, Махницький і Замана, які, скажімо так, були кураторами на перехідний період силових структур України. Лебедєв фактично з 20-х чисел він був в Криму. Спецназ російський, по-перше, він був вже зосереджений в Севастополі, і той спецназ, який захоплював Верховну Раду і Кабінет міністрів Автономної Республіки Крим, він переміщався з Севастополя, 7-го навчального центру
Чорноморського флоту. Вже маємо інформацію, що це були підрозділи повітряно-десантних військ і сил спеціальних операцій, які дислокувались поза межами Автономної Республіки Крим. Вони були доставлені в Автономну Республіку Крим, і тим більше, що ці підрозділи мали досвід бойових дій і в Чечні, і в Грузії, тобто це було немаловажно, тому що дивлячись навіть в переговорному процесі, коли я вже, скажімо так, волею судьби став командуючим переговори, в тому числі з керівництвом Чорноморського флоту, я бачив, як нервував командуючий Чорноморським флотом, яка в нього була невпевненість в собі. Чому? Тому що ми зараз вже можемо сказати, що Чорноморському флоту на той момент не довіряли і їм відводили допоміжну функцію в анексії Автономної Республіки Крим. Основну ж функцію використовували підрозділи з континентальної Росії, які мали бойовий досвід. Тобто на них робилась основна ставка і плюс на квазімілітарні об'єднання, які були під їх керівництвом, в тому числі готові для дій в Автономній Республіці Крим. І в тому числі вони виступили першим ешелоном. Тому що ну, ми пам'ятаємо цю фразу «їх там нету», да? Тобто до останнього моменту, вплоть до референдуму, говорили, що штатних російських військових в Криму немає, це все діють квазімілітарні організації. Їх перекинули на десантному кораблі. Коли Ніколай Фільченко прибув у Севастополь, він швартувався на штатному місці. Це робилось, совершенно вірно ви говорите, під виглядом повернення чи ротації підрозділів, які забезпечили Олімпіаду в Сочі, в Автономну Республіку Крим. Під цим виглядом це все робилось. Але розвантаження їх здійснювалось, ми вже знаємо зараз, в бухті Куріної вночі. І в тому числі ми можемо зараз вже говорити, якими колонами, в які підрозділи для ночовки переміщались цей підрозділ сил спеціальних операцій, який використовувався при захопленні. На момент референдуму ми маємо вже зараз дані, що угрупування військ Російської Федерації в Криму приблизно складало 22-24 тисячі військовослужбовців. Із них по паритету 50 на 50 – це були військовослужбовці штатної Чорноморського флоту Російської Федерації, а інша половина – це були якраз ті війська, які були перекинуті. І ми зараз вже можемо сказати, що вони планували це групування мати до 30 тисяч, які вони повинні були у необхідності використати під час референдуму для голосування, якщо б щось пішлось не так. Тобто ці військовослужбовці, вони повинні були, ну ви ж розумієте, як передягнувшись, і вони це фактично робити і в цивільний одяг, і під виглядом казачків, там і інших структур, вони переодягались і виконували ці завдання. Я на той момент ще був заступником командуючого. І я скажу вам відверто, мене трошки, скажімо так, тоді, ви ж зрозумієте, у керівництво флота якраз от прибув Ільїн, да? От, як начальник генерального штабу. 28 числа Єлісєв і Шакура подають рапорта на звільнення і йдуть на військово-лікарську комісію лікуватися. Після цього Ільїн пішов туди ж. І там же Березовський знаходився на лікуванні. Тобто, ви розумієте, ну, така ситуація була, яка пов'язана була, ну, мабуть, з тими прорахунками кадровими, які, ну, якщо говорити, от стратегічна, одна була із причин от тої ситуації, яка відбулася в Криму. От. Тому в тому стані і мене, скажімо так, вивели на запасний командний пункт, тобто прибрали, який знаходився поза штабом Військово-морських сил України. Той же Єлісєєв, да, чи той же Шакура, да, по ним завершено кримінальне впровадження по двом статтям. Це перше – дезертирство, і друга стаття – це державна зрада. Зараз документи передані в суд, і йде процес заочного їх засудження. І на момент сказати, наприклад, коли вони були забербовані, це була їхня, ну скажімо так, психологічна слабкість, це їх була моральна слабкість,
Це була неготовність до такої ситуації. Це була неготовність прийняти рішення за відповідальність флоту, за відповідальність в кінці кінців України за подальший обіг подій. Ну, дуже важко сказати. Я єдине можу от фіксувати той факт, що коли, ну, скажімо так, почалась самий гарячий етап, да, 27-28, на цьому етапі, на жаль, цих керівників на своїх службових місцях не з'явилось. Ну, наприклад, той же Єлісєєв, да, він пройшов всі щабелі службової діяльності, да, от, там, начальником штабу флоту, був першим заступником командуючого, був тимчасово виконуючий обов'язком командуючого, хоча він реально росіянин, батьки у нього живуть в Росії. Скажімо так, тоді ходив як, ну, яка-то притча у язиці, коли на Вищій атестаційній комісії Міністерства оборони України Єлісєєву задали питання, на, коли він призначався на посаду начальника штабу флоту, а як ви себе поведете у разі російсько-українського конфлікту. Він тоді сказав, я напишу рапорт на звільнення, що він і зробив 28 числа. То коли от ти бачиш з російської сторони, от прибувають ці так називаємо гості, і за ними йде цілий ряд народних депутатів, да, Держдуми, починаючи там Валуєва, Терешкова, Радніна, там і так далі, тому подібне, дуже багато було, ціла низка віреніця цих народних депутатів. І ми розуміли тоді, що недаремно в Севастополі з'явився начальник штабу Південного воєнного округу Сердюков. Що недаремно там з'явився віце-адмірал Федотенко, заступник головнокомандуючого Чорноморським флотом. Ми вже тоді почали розуміти, що ця ситуація вона просто вийшла за рамки там, Севастополя, вийшла за рамки Крим. Це глибоко спланована така спеціальна операція, де кожному відведено чітко своє місце. Якраз як одна із особливостей цієї операції по анексії Криму, це була синхронізація воєнних дій і цивільних дій, політичних дій. Дивані стратегії говорять, що це були спонтанні дії, вони так чисто виникли спонтанно. Це от реакція така опосередкована на Майдан, але реально це була добряча і по вертикалі спланована спеціальна операція, яка добре була підготовлена, завчасно була підготовлена протягом тривалого часу. І от саме реалізація анексії Криму, це перший етап був до подальшої дії на сході України. І задум там був значно ширший і більший, ніж анексія Автономної Республіки Крим. Спасибо всем. Я благодарен сегодня господину Березовскому Денису Валентиновичу, который, правильно понимая ситуацию, выполняет легитимные приказы законно избранных властей полуострова. Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего Автономной Республики Крым. История Березовского, она однозначно, неоднозначна. Цей проміжок з призначення першого числа, да, і реально другого числа, це вже була зрада. Його можна оцінити, як, якщо можна так сказати, які-то асиметричні чи біполярні дії. Березовський о 20 годині 7 хвилин, 28 лютого приступив до тимчасового виконання обов'язків командувача. Йому цю посаду запропонував тимчасово виконуючий обов'язки міністра оборони Тенюх. Він на цю посаду погодився. І, в принципі, 1 березня, я скажу, що ну, почалися десь на 13 годину 30 хвилин, вже почалися адекватні дії по виходу кораблів в море. Тобто був затверджений план виходів кораблів в море, і перші кораблі почали виходити в море. Потім, десь через 2 години, він дає команду: стоп, всім зупинитися. Ті кораблі, які вийшли в море, стати на якір. Ті, які ще не встигли відшвартуватись від причалів, поки зупинитися. Потім, десь приблизно в 17 годині, дається команда: всім повернутися до причалів, хто був у морі, повернутися до причалів, всі, хто приготувався до виходу в море, теж швартуватися до причалів. Все, всі повернулись. Розумієте? Виникає питання, оцієї асиметрії, як можна протягом фактично 4 годин
от приймати такі біполярні рішення. Хто на нього, хто на нього попливав в цій ситуації, розумієте? Дуже важко відповісти на це питання. Хто йому дав цю вказівку, що він так от швидко поміняв своє рішення? А потім я почав відслідковувати цю ситуацію, і 2 числа, в день зради, він о десь 15 годині на першу ночі дає команду кораблям приготуватись до виходу в море, готовність 1 година. На 7 годину ранку кораблям не виходити в море, відтягнутись на якорях на швартових кінцях, тобто підтягнутись, щоб не було зв'язку з берегом, і всім залишатись до окремого розпорядження. Тобто, ну, йдуть такі 2 доби, да, проходить, йдуть такі 2 біполярних цих рішення, і фактично потім наступає пауза. В 15 годині 25 хвилин він виїжджає в штаб Чорноморського флоту буцімто на переговори, а в 16 годині 32 хвилини, уже 2 числа, він по мобільному телефону дає команду. Бойова готовність постійна, всю зброю здати, і формується графік здачі зброї на склади Військово-Морських сил України. Цю команду дає по мобільному телефону. Я з ним 2 числа, 2 березня зустрічався вночі в штабі флоту, тому що мені вже позвонили з Києва. Я скажу відверто, він був в повному неадекваті. Тобто, я маю на увазі, психологічно він був наскільки розбалансований, що внятно пояснити свою поведінку, ясно пояснити свої вчинки, що їм керувало в цій ситуації, він не зміг. Єдине, що він мені сказав, я зараз буду виїжджати в частини і спілкуватись з командирами, те, що стосується питань переходу для подальшого проходження служби Військово-Морські сили Криму. На що йому сказав, ну, вряд чи це в тебе получиться. Я вже тоді мав інформацію, що мене допустили, його відсторонили, а мене допустили до тимчасового виконання обов'язків. Я вже тоді по оперативній лінії дав команду його на територію військових частин не пускати і переговори з ним не вести. Тому його спроби поспілкуватись з командирами, агітаційні проекти, те, що стосується Військово-Морських сил Криму, в нього не вдалися. Як потім уже почали говорити, це Військово-Морські сили одного командувача. Тобто реально він, скажімо так, фейкові ці сили і фейковий командувач, тобто він остався один. Це постійна була пропаганда, це була постійна інформаційна, постійні інформаційні атаки. І в тому числі, як один із елементів був, ну я можу привести приклад, коли на КПП людина приносить пакет, в якому знаходиться, в тому числі, згадане вами розпорядження Тенюха про здачі зброї, де надруковано все, де стоїть підпис Тенюха, законвертований пакет, і так називаємий експедитор приносить, передає для мене, для командуючого, цей пакет. Я набираю Тенюха, говорю, ти відправляв такий пакет по яким-то, можливо, ну, спеціальним каналам і таке інше. Він говорить, ні, я не відправляв такого наказу. Розумієте? Тобто це один із елементів провокації, коли просто приносять розпорядження того старшого начальника, а він є фейковий і є підроблений. Одним із елементів це було от блокування військових частин, тобто ми вже говорили, да, про проведення цих синхронних дій, блокування військових частин раз. Друга, яка була складність цієї ситуації, вона була пов'язана з тим, що фактично була уже на момент 27-28 числу була порушена система управління. Тобто фактично засобів закритого зв'язку, в тому числі і Шакурою була дана команда на знищення кодів, на знищення переговорних таблиць, які носили, ну, засекречений характер, да, яким можна було спілкуватися з командирами. Був знищений державний зв'язок в Октябрському. Ми в багатьох питаннях комуніцировали через вузол зв'язку Укртелекома, який теж був знищений. Тобто це, ну, був, скажімо так, плановий захід, який повинен був порушити систему управління. 18 березня у нас були в Сімферополі перші загиблі і поранені. При штурмі одної з військових частин ми втратили мічмана Кокоріна і був поранений капітан Фідун. Я терміново
запросив на переговори керівництво військовим сектором анексії Криму. Це був генерал армії Панков і віце-адмірал Федотенков. І чітко їм зробив заяву, тому що, я скажу відверто, вони теж боялися прямих зіткнень. Це перше, це було видно. І в багатьох питаннях і переговорного процесу, який відбувався там, із командуючим Чорноморським флотом, і Чалий, і з керівництвом Автономної Республіки Крим, і з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, стояло питання не допустити прямих боєзіткнень. Все-таки ми ставили питання політичного рішення цього питання. І тому, коли відбулася ця ситуація в одній частині Сімферополя, я зробив їм чітку заяву, що ви порушили нашу домовленість. І, відповідно, ми починаємо на всі такі випадки адекватно реагувати з застосуванням зброї. Вони зрозуміли, що я блефувати не буду. І після цього на п'яту годину ранку просто почався штурм штабу флоту, тому що їм треба було прибрати, ну, скажімо так, лідера, прибрати голову, а за ним в цілому посипались військові частини, тому що треба було от спочатку остаточно, скажімо так, порушити управління, порушити систему управління по вертикалі в військово-морських силах України. Значить, ну, це дуже було тяжело, звісно, з точки зрения моральної, тому що стояли корабли русские, там стоит ракетный катер с постоянно направленными на нас пушками. То я скажу відверто, крайній корабель, який у нас до останнього стояв, це був морський тральщик «Черкаси» з командиром. Я спілкувався 25-го числа по мобільному телефону. Якраз ми проговорювали, він мені говорить, штурмують, тримайся. От, він застосовував зброю, маневрував. Зв'язок з командирами був, але, опять же, цей зв'язок мобільний, цей зв'язок, який, ну, я скажу відверто, він прослуховувався, тому що закритих каналів зв'язку не було, і це була певна проблема. А реально їх не можна було вивезти. Кораблі робили спробу вбити, але реально затоплені кораблі в озері Донузлав, це бонусітєві загородження і перекриття виходів із Стрілецької бухти і Севастопольської бухти, вони фактично просто вивели б з ладу кораблі, і реально кораблі ми врятувати не змогли. Це перша позиція. Друга позиція в тому, що от всі ототожнюють флот, да, з лише сплавскладом, да, ототожнюють його з кораблями. Але ви ж не забувайте, що флот – це і кораблі, це і авіація, це і берегові частини, і не тільки бойові частини, а частини і забезпечення. Тому тут, скажімо так, воєнно-політичне рішення, можливо, в тому психологічному стані, який відбувався флот, да, просто взяти один рід і сказати, все, знімайтесь і йдіть на континентальну Україну. І от розумієте, я би от як командир, наприклад, сухопутної військової частини перерахував, ага, мене залишили один на один тут, а моряки, там, наприклад, і льотчики, да, вони передислокувалися, тобто ми як заручники тої чи іншої ситуації. Тому, ну, ви розумієте, до флота не можна підходити, ну, з таким чином дуже однобоко, тобто треба було перераховувати всі оці можливі ситуації. Це все залежало від командира. Хтось психологічно сильніший, хтось психологічно слабкіший, хтось спроможний приймати адекватне рішення, хто ж не спроможний прийняти адекватне рішення. Когось шантажували членами сім'ї, когось не шантажували членами сім'ї. На поведінку командира впливав як фактор, наприклад, комплектування військової частини. От ви повинні зрозуміти одне, що на початок анексії Криму військово-морські сили були це єдиний вид збройних сил, який був укомплектований повністю контрактною службою. У нас строковиків не було. Але понад 80% цих контрактників – це були хто? Жителі Криму чи люди, які були, скажімо так, соціально чи сімейно пов'язані з Кримом. І якщо говорити про ці речі і поведінку командирів, чи прийняття рішенням тим чи іншим командиром, то можна, ну, приводити дуже багато прикладів. Наприклад, Ольшанський, який разом з Черкасами, да, там, Генічеськом, там, крайні вони трималися, в цьому озері маневрували, да?
От. У нього з екіпажу залишилось 20 чоловік. А ви розумієте, що таке маневрувати кораблем, управляти кораблем, коли в тебе одної навіть зміни немає? А його штурмують 200 спецназівців російських. От проста ситуація. Я думаю, що альтернатива була. Якщо повернутися до історії, ви ж розумієте, що спроби здачі Криму, вони були і в 92-му році, вони були і в 94-му, 95-му році, так називаємо Мішковщина. Якщо от відмотати плівку на 94-95 рік цієї Мішковщини, ну знайшли ж політичне рішення. І ви прекрасно знаєте, яке це було рішення. На альтернативу відокремлення Криму від України було сформовано з'їзд селищних, міських, районних депутатів і було запропоновано північній області Автономної Республіки Крим, Сакі, Євпаторія, Ялта приєднати до Херсонської області. І зразу ж фактично питання відпало, тому що Росії не потрібно було половинчати Крим. Ну, така фактурність вже була. А тепер виникає питання, яка ж повинна була реакція? Реакція повинна бути, вона повинна бути, ви совершенно вірно говорите, вона повинна була бути на першому етапі. На першому етапі, коли в Криму з'явились Слуцькі, з'явилися Журавльови, з'явилися народні депутати і таке інше. А від наших політиків, на жаль, нікого не було. Треба було в Крим їхати. В березні дуже багато зверталися до керівництва нашої держави, людей з листами, з письмами, зверненнями, коли вони запрошували депутатів Верховної Ради, запрошували в Крим, тому що треба було з людьми говорити, треба було людей перевпевнювати, треба було з людьми, вибачте мене за сленг, працювати. Розумієте? Треба було приймати в кінці кінців якісь політичні рішення. А, на жаль, ідеологія була та, чи алгоритм дій був вибудований трошки по-іншому. Він був вибудований наступним чином, що до 19-го, вибачте, до 16-го, до референдуму, ніякого офіційного введення військ в Крим не буде. Чому? Тому що референдум втрачає весь зміст. Але цей час був використаний для анексії Криму. Коли аналізував цю ситуацію, одна із причин, яку я розглядав, це якраз от те, що у нас відсутня, скажімо так, дієва морська державна політика, за якою стоять люди. А результатом цьому реально і росіяни в тому числі розуміють, що військовий флот знаходиться в критичному стані. В тому, що цивільний флот і люди, які працювали в структурах цивільного флоту, це і рибні, і морські порти, це і судноремонтні підприємства, суднобудівні підприємства, це і Держгідрографія, це адміністрація морських портів. Люди були незадоволені, тому що все, що пов'язане було з морем, воно знаходилось, на жаль, в занедбайливому стані. І на яку підтримку можна було розраховувати? А ми повинні говорити про те, що основною метою операції «Новоросія» це ж було, що відокремлення України від моря. А якщо Україна втрачає море, вона починає ставати сухопутною державою, ну це ми втрачаємо реально все. І морські шляхи, ми втрачаємо і шельф, ми втрачаємо і суднобудівні всі галузі, які пов'язані. Ви розумієте, це просто катастрофа для України. І вони це чітко розуміли.